У Херсоні сьогодні зранку маршрутка в прямому сенсі слова влетіла в стовп. 10 пасажирів госпіталізовано. Дорожньо-транспортна пригода за участю маршрутного автобуса номер 8 сталася на розі вулиці Кулика та проспекта Ушакова. Пасажирський автобус, що виконував рейс за маршрутом номер 8, влетів у стовп після того, як його підрізало інше авто, яке зникло з місця пригоди, розповіли свідки події. Травми у пасажирів легкі, життю не загрожують. На місце було встановлено те, що водій маршрутного автобуса, повертаючи на проспект Ушакова, не впорався з керуванням та здійснив зіткнення з електроопорою. На момент зіткнення в даному автобусі перебувало близько 30 чоловік, 5 з яких тілесними ушкодженнями були доставлені до Херсонської обласної лікарні. На даний час проводяться всі необхідні слідчі дії. Попередня правова та кваліфікація – частина 1 статті 286 Кримінального кодексу УК України. Варто відзначити, опора, в яку врізався автобус, сильно пошкоджена. Скільки ще вона зможе простояти і наскільки вона безпечна для перехожих та учасників дорожнього руху – загадка.